Що ж, на кінець я закрив одну із прогалин у своїй колекції недержавних марок. Так? Дуже довго я шукав ось цей матеріал. Це марки 1984 року з нагоди з'їзду українських філателістів і нумізматів в Вашингтоні. Було видано дві ось такі марочки, так, це недержавні марки, нагадую, які присвячені 45-річчю утворення Карпатської України. Так, нагадаю, що оригінальна марка вона була такого синього кольору, приблизно ось така, як оця. Так? Ну, а це марки, які видалися в честь 45-річчя. І ось так вони виглядають. Такі два красиві аркуші. Бачите, як пише в каталозі хом'яка, одна марка темно-синя. Так, і ось бачите, це темно-синя марка, а одна ясно-рожева. Так, і ось така ясно-рожева марка. Ось таке класне поповнення колекції.